Ось. Ось, получається, ми зробили широкий станок для Машки F1, тому що вона огромна. В такий станок, ось ми його, цей станок ми не розширяли, просто його вимили і просто погрунтували. Все, а цей станок ми не розширяли, він такий, як є, такий і є. Ширина його в оцих. Ось, посередині 70 сантиметрів, ну там 68, коротше 70 сантиметрів. Такий станок для ефок, для двох, маленький. Вона тут не ляже, а якщо і ляже якось, то вона не встане. Вона перед цим був порос, ми її в станок садили, єлі вставала, зараз вона вже виросла. Що ми зробили? Ми зробили один станок для ефок, ну для здорових свиноматок. Ось він, отак. Ми його зробили трошки більше метра. Отут у нас виходить метр, мабуть, 15, метр 10, а там чуть-чуть вже я зробив ззаді. Ну, все так само, що ось. Роз'їжджаються, з'їжджаються, тут скручується і там скручується. Тут як виставити, як нам треба, і все. Отак. Отакий станок. Це ми з дядь Саней сварщиком переробили. Корито трошки усовершенствували, ну, щоб не так викидувала бока. Це корито півресівера. Було без оцих уголків, ми додали уголки і додали арматуру сюди. Тому що як отак я обходжу насипати свиноматки, вона все время сюди витягує морду і не дає насипати. От іменно от цьому. Ну, а зараз, мабуть, вже буде тут витягувати. Отут. Ну, тут я не буду. Хотів отак ще тут зробити. Ну, не буду. Хай піде і так. Зато я вже бачу, що вона от зараз лежить в сараї. І вона перед опоросом, вона більше метра. Ну, вона в такий станочок і приблизительно не влізе. Так що я не став ждати, надіятися, що як-небудь хай аби мучається. Ми зробили окремий станок. Також зараз оці помонтую, поставлю їх назад і будемо знімати там наступний станок, теж перероблю для другої ефки, а ті ще два станка просто так само вимиємо керхером, як оці ми вимили, погрунтували і все отлично. От, к примеру, зараз вам покажу, як воно виходить. От, допустим, стояв станок у нас тут, це все вимили, понятно, що шампуню продезінфіцирували, всі оці налипки, все змиває. Отлично, керхер просто супер. Ну, не керхер, а мойка штіль. Чи керхер. І от дивіться, де стоїть станок, там іменно, де сам станок стоїть. По-любому свиноматка вичухує трохи ногами, копитами, вона витирає його. Як ти не крути, як ти не верти, по-любому така ложбиночка є. І потім, коли вода лишня капає, вона й тече в цю ложбинку і стоїть. Ну, далеко ходити не будемо. Бачите, от під передніми копитами маленька ямка. І вона воду п'є, вода повинна уходити туди далі, а вона в ямці стоїть. Бачите, вода? Вона походила, уклон іде туди на низ. Но ямка прочухана передніми лапами. Так же саме і в обізянки, і в нюрки. Я станок убрав. Намішав клей SM11, церезіт для плітки. І цим клеєм, де мені треба, все вимив, хорошо розмочив, що немає налипків, нічого. Ну, як предупредив Віку, вона тут порядком займалась, кажу, Віка, вимий мені усе. І вона то розмочила перший, другий, третій, п'ятий раз. І все, і я подивився, ага, всі ямки видно, все хорошо. Все хорошо, вона все зробила, я прийшов, заколотив, замазав тут. Отут буде стояти здоровий станок для оцієї свиноматки. Я вам зараз її покажу поближче. Маша, Маша. От
От вона в такий станок не влізе, в такий маленький. Вона як лежить, у неї, ну, щоб вона нормально лягла, більше метра, отака, навірно. Їй вже і так важко, вона хекає. Машулька, машулька, не буду я тебе тривожити. Хороша, кушай, кушай, родненька, кушай. Хороша Машка. У ній не 300 кілограм, у ній кілограм 400. А то вже наваляла, треба убрати зараз. Поки я тут, а зразу, не відходя від каси, уберу. Тільки-тільки наваляла. Раз і сюди. От її станок ми зробимо тут. А я зняв маленький станок, де в нас була Лінда. І то же саме, маленька, ну не дуже, но ложбинка була. То же саме, все вимила, Віка розмочила, все це. І я зробив таку своєобразну стяжку. Із того же клея. Ух, ви ж зарази так. Сюди поставимо станок, вернемо назад. Потім следующий в мене. Нюркін, Нюрку будемо ставити на Машкине місце, а Машку в станок. Нюркіна цей будемо розширяти. Воно і Нюрки місце мало. Як Нюрка була перед опоросом, їй теж місце мало. Їй б, звісно, здоровий станок. Це свині, які ростуть здоровими. А ось такі самі по возрасту, допустимо, там 2 роки чи 3 роки, скільки без ані? Годів 2, мабуть, да? Ну, більше 2 років. Вона здорова не росте, їй такий хватає станок. Так само київлянська. Це обична свинка, їй хватає обично стандартного станка 70 см. А вже таким такого не хвилось стоїть. Ну ось, ну що. Машулечка. І така ж сама в мене свиноматка, теж перед опоросом, барашка. Барашка теж, їй треба спеціальний станок, увеличений 100%. І зараз ці ремонтні свинки, що я собі оставив з їхнього виводка, такі ж самі будуть, просто що це ремонтні, ну вони ремонтні, а вже до 200 кілограм. Вони покриті, ну на слідуючий вже опорос, їм теж треба ставити здоровий станок, бо той буде маленький. Отак. Ну і Нюрку, звісно, теж вже здоровий. Вона ось після опороса вижата, а їй ну, явно видно, що міста не дуже багато. Вона то все нормально викормила тут все, ну її теж у станок більший. Дядсаня сварші каже, це 100% будемо, ну ось вона єлі, так це вона вижата, похудавша, да? І то і міста мало, ось покажи зверху. Їй міста мало, це вижата свинка після опороса. Ми тільки в неї забрали поросят. Тут в неї 70 сантиметрів і їй міста мало. Ну, як правильно дядь Саня каже, ми з временем переробимо всі станки на великі. Ну, може не всі, бо теж ремонтні свинки маленькі, може в такий станок уміншений. Так, що в нас тут в сараї по новостям? Та ну нічого по новостям, потихоньку вбираємо. Убрали, як я і казав. Отут кабанчик був один, убрали його, він такий крупненький був, а це три дівчини. Ландрас, ну кантур, ландрас-кантур. Це в нас на свиноматки, це свиноматка-барашка, це треба убирати. Наші ландраси. Машенька, Машенька. І не жарко, а хекає. На дворі зараз хорошо, не дуже жарко. Це треба убирати теж. І цих треба убирати на м'ясо. Ну так же на м'ясо і тих, і тих. Тобто є ще що на літо хватить потихеньку убирати. А це тюльпанша. Тюльпанша повниться, як і манюня. Любила сідати на корито і сидіть. Вона так само сідає і на ньому сидить, і як лягає, теж на ньому типа лежить. Непонятно. Ось вона лягла, Маша.
Ну куди? Вона лежить більше метра, так? Да? Ну вона лежить здорова, їй, звісно, треба побільше місця. Машенька, Машенька. Машулечка. В сараї, друзі. Ну зараз жари немає, то в сараї отлично. Вікна відкриті, сітка москітна, мухи не летять. Які залетять, приклеюються, або ми агітою, ну так і мажемо. Эти стопчики. Ну, мухи есть, есть. Я там десь по загашникам, біля вікон штори відкриваєш, літають. Ну, щоб так надоєдливо, такого немає. То есть отак, друзі. Ось у нас тут стоїть мойка. Уже підключена, все. Води наливаю, розпустив це, і все. Вона вимивала тут. Під станок, там під станок, розмочила проход, зразу його змила і все. Я вже навіть не касаюсь, я Віки все підключив, вона сама режими виставляє, які їй треба. Вчора каже, не могла вимити, там поналипало, так вона фрезу включила і давай фрезою позбивала все. Ну, тобто вже сама поняла все і все. А раніше вручну приходилось чистити, розмачувати, обдирати. Чим-небудь і вимивати, а зараз, звісно, набагато проще. Тобто отак. Ну, а це ж хочемо, які в нас плани. Всі поочередно станки повимивати, всі міста ці повимивати, станки поперекрасувати. І починати, ми ж їх тут всі повирізаємо, виріжемо ті клітки, виріжемо ці. Тут сарай чисто для свиноматок. Будемо наводити тут постепенно порядок. От корм у нас буде в новому сараї, що ми строїмо на щелях. І в тому, що був, ну, той, що є в нас на щелях. Це от корм, а тут чисто одна материнська лінія. Ну, може і хряк буде. І все, більше тут нікого не буде. Тут свиноматки на прогулянку. О, от давай я покажу. От дивіться, це дві свиноматки в миски. Я кажу, їх ставити не можна. Вони оце поїли, вже та в себе з'їла. Я їм розсипаю по уголкам. З'їла і починаю на цю нападати, щоб доїсти в неї. Ну ця вже то поїла, ну то так уже. Ну вони завжди б'ються. Свиноматки всі повинні бути віддільно. Ось як, допустимо, барашка віддільно, машка віддільно. І ці будуть віддільно. Просто я зараз станок сюди поставлю, я вже тут одну свинку заберу в станок. Бо ці бойні, вони зараз животи повиростають, воно якби не желательно. Вони все одно. І оцей буде станок чисто для свиноматок. Ми тут понаводимо порядок, все повимиваємо і будемо підтримувати. Тут буде навозу небагато. Ну що там ті там 5-10 свиноматочок, це таке не о чому. Так, обіцянка, ти мені щіляни обпісяй. Бо така стоїть скромненький на штіль. Ти диви, яка етот. Ну, коротше, отак. Ну і будемо з потолком теж в кінці літа, як мухи вже буде менше, з потолком теж наведемо порядок. Бо пишуть, що це конденсат, що це мухи. Мухи пообгадювали, де йде провод. От де провод, там тепло, і там вони оце сидять на проводах, і там у них за все обгажують. Так що будемо наводити тут порядок. І це будемо все для, тільки для свиноматок. Машулька віддихає. Да. От дивіться, станок 2.10. Ось станок 2.10, вона у нього не влазить. Тут в притірку. І голову зігнула, бо вона не може вирівняти. Тобто їй треба, щоб вирівнятися 2,5 метри. Ось вона лежить. Ось я так покажу. Ось один кабанчик в длину. Вона як він в длину, вона така в ширину. От із-за цього я це все і затіяв. Так що то такі, друзі, діла. Ну а так, звісно, хорошо. Оцей сарай для. Ось бачите мухи скільки. Ідіть, прилипайте туди на ленти. Чи їжте агіту, облизуйте, літаєте там.
Це ми вже управилися з Вікою. Віка, Віка знімає на камеру, вона наш оператор. Треба повісити ще липучки. В сараї небагато, 20-25 градусів. Ну, нормально, не скажеш, що жарище, хорошо. Так що, то такі в нас новості, друзі. Просили, покажи тюлені, покажи жевжики. Ну, потім підемо туди до жевжиків, вони трошки почали вже йти. Покажу, так, поки оце за станки. Вже станки, як сюди буду заносити, не буду показувати, потім вже будемо знімати слідучі ролики, я покажу, як вони стоять. Їх так само ставиш, пробурив, заанкерив, закрутив і все. Все те саме. Вода в мене елементарно підключив, там навіть без хомута, вон, як київлянки. В неї ж хомута нема. Якщо хто розливає дуже воду, я прикручую. Ось як київлянки я прикрутив, а як відкриваю на всю, вона нажимає, вода, виходить, нажимає, вода тече в різні сторони, вона трошки грається і трошки п'є. Я так прикручую кожен кран віддільно, де мені треба, і дуже добре. І ось станок зняв, кран перекрив, станок зняв. Покрасив, вимив, поставив, шлангу вставив, станок стоїть. Ну, тобто, отак і думаю робити. Так що, ото такі у нас, друзі, діла. Всім спасибо. Пальці вверх, хвости вверх. Пока.